університет буде пишатись тобою. У тебе справжній дар. Але треба оплатити навчання. За мене ніхто не може заплатити, а я винен 60 тисяч. Часу тиждень, і їсти мені буде нічого. Життя буває жорстоке, містер Фьорст. Ти хочеш виграти гроші на навчання? Я вже давно хочу закрити це питання. Тебе обдурили. Такого не може бути. Айван Блок досі оперує великим сайтом онлайн-покеру в Коста-Риці. Ти летиш у невідому країну, де розмовляють мовою, якої ти не знаєш. Ти хоч розумієш, яке це божевілля? Мене звуть Айван. Річі Фьорст. Я та казино. А чому так? Казино завжди виграє. Тож нам не потрібно махлювати. Я все прорахував. Я щось пропустив? Ні. Програмісти знайшли спосіб обійти код. Ти теж. І тому ти тут. Це тобі за твій клопіт. Або залишайся і спробуй себе у великому бізнесі. За півтора року заробиш близько мільйона. Цікаво, на що ти його витратиш? Ну, що скажеш? А ти як гадаєш? Я Ген Шейверс. То ФБР що, вже людей викрадає? Хабар посадовій особі, підкуп, шантаж. Ти навіть не уявляєш, у що вляпався. Чому мене дістає ФБР? Спитай себе, я роблю щось погане? Погане? Алло? Ти маєш дещо зробити. Ей, друже! Передай своєму босу попередження. Цього року. Блок! Ти мене підставив! Це твоя робота. Хочеш спокійніше і працюй на пошті. Хочеш чисту совість, іди в доброчинність. А як хочеш власний острів, і бос каже, піди відхопи по печінці, то йди відхопи, повернись і спитай, бос, зробити це ще раз! Джастін Тімберлейк. Ти здаси нам компромат на Блока. Джема Артертон. Я хочу вирватися звідси, але сам я не зможу. І Бен Аффлек. Це ж крокодили. Так? Мов ті люди, які хочуть мене з'їсти. Сліпа удача. Що вдієш? Скоро у кіно.